Близько 20 тисяч гривень зібрав 10-річний художник-переселенець із Бердянська для допомоги Збройним силам України. Його картини вражають неймовірними образами та пронизані болем за свою країну. Єдине, про що зараз мріє хлопець – перемога України та здійснення своїх проєктів, яких у нього чимало. Які вони, дізнавався Денис Розенков. Таких, як Максим, називають людина дощу. У нього розлад розвитку нервової системи, аутизм. Але у свої 10 років хлопчик має чимало талантів. До російського вторгнення він захоплювався астрофізикою, а 3 роки тому почав малювати космос. За унікальний стиль Максима навіть називають українським Пікассо. Я ніколи не знаю, що я буду малювати. Я сідаю і малюю. Просто малюю. Як розповідає мама Максима, ще півроку тому її син відчув, що наближається велика війна. Тоді змінилася і тематика його робіт. Восени це дуже стало відчуватися. Йому почали снитися сни, що війна, що люди гинуть. Він почав бути, він став тривожний дуже. І каже, наближається війна, кривава. Я згадую, в мене мурахи. А 24 лютого ми були у бабусі, і коли пролунали вибухи, він проснувся і каже, це звершилося, я знав. Нинішні роботи Максима пронизані болем за свою країну. Це біль Маріуполя, бо все розбомблене, розрушене, ось дім розрушений. Зламні всі. Картини маленького художника шокують та заворожують одночасно. Максим задає питання, чому небо сьогодні жовто-синє, і дає на нього відповідь у роботі. Подивіться, це жінка. В неї повинен бути родитися малюк, але вона загинула. Також ось дівчинка, її звати Ліза. Вона теж загинула, як і всі ці. До вторгнення Максим із мамою жили у Бердянську. Після окупації рідного міста виїхали до Запоріжжя. Мати розповідає, збиралися швидкоруч, але фарби та пензлики захопили із собою. Залишатися у місті було небезпечно, адже Максим на вулиці відверто казав окупантам, що він про них думає. Ми йшли до магазину і назустріч йшов цей конвой, чи як вони там називаються, двоє зелених, двоє в чорному. Вони наблизилися до нас, і Макс каже, трішечки призупиняє, отак мене притормажує і каже, дяді, коли ви вже помрете? Картини Максима демонструються на художніх виставках. Також свої роботи хлопець продає через інтернет. Усі гроші віддає на потреби Збройних сил. Вже назбирав близько 20 тисяч гривень. Бо до початку війни я мріяв відремонтувати обсерваторію в моєму місті, а також купити мощний телескоп. Але зараз я це відклав. І я хочу віддати ці гроші 59-му батальйону, щоб вони купили тепловізори і наближили перемогу. А ще хлопець мріє пізнайомитися із Ілоном Маском та пізнавати Всесвіт. Для цього вже навіть записався до Марсової програми. Але каже, то буде вже після перемоги. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.